Учора близько 17-ї години дня наша знімальна група приїхала на це перехрестя для того, щоб освітлити аварію, яка відбулася тут. Втім, як виявилось згодом, інформація, надана нам поліцією, виявилась не зовсім об'єктивною і не зовсім відповідала дійсності. Ми не можемо допустити, щоб ім'я нашого каналу асоціювалося з брехнею, тому ми вирішили з'ясувати, чому ж відбулася така брутальна помилка. Розкажіть нам, будь ласка, що трапилось вчора? 24 травня 2021 року, близько 16 години 30 хвилин, в місті Біла Церква, на проспекті Князя Володимира, водій, керуючий автомобілем Ford Mustang, рухаючись в напрямку центра міста, проїхав регульоване перехрестя з вулицею Гризодубової на забороняючий червоний сигнал світофора. В той час, як автомобіль Volkswagen Transporter, який, рухаючись в зустрічному напрямку, закінчував проїзд перехрестя та виконував поворот ліворуч на вулиці Гризодубової. Уникаючи зіткнення, автомобіль Ford Mustang виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Ford Transit, який, рухаючись по проспекту Князя Володимира, зупинився на забороняючий сигнал світофора. По даній події було складено відповідні матеріали і та відносно водія автомобіля Ford Mustang складно адміністративний протокол згідно статті 124 за порушення правил дорожнього руху та направлено до Білоцерківського міськрайонного суду Київської області для прийняття рішення згідно чинного законодавства. Скажіть, будь ласка, чому репортаж Білоцерківського телебачення викликав такий резонанс в мережі? Яка там виявилась похибка? На час, коли трапилась транспортна пригода, у нас будь-яких доказів того, що автомобіль Ford Mustang рухався на забороняючий червоний сигнал, не було. Тому рішення було прийнято відповідно до пояснень учасників події. Однак цього ж дня, близько 10-11 вечора, в соцмережах почали з'являтися відео з реєстраторів транспортних засобів, які знаходилися в той момент на даній ділянці дороги. Після появи нових відео з реєстраторів у соцмережі і у вас, наскільки я зрозуміла, чи будуть якісь зміни відбуватися з ходом цієї справи? Так, відео з реєстраторів, які були виявлені в соцмережах, будуть долучені до матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. І також вони направляться до суду, щоб суддя прийняла рішення згідно чинного законодавства. Як виявилось, саме завдяки вам інформація до суду надійде набагато більш повною і більш об'єктивною. Тому не залишайтеся байдужими. Якщо ви стали свідком ДТП і у вас є записи відеореєстратора, обов'язково відправляйте їх на офіційну сторінку в приватні повідомлення прес-служби Білоцерківської патрульної поліції.